22 вересня. Вітаю вас на каналі Горизонт Подій. Зараз їду по лісовій дорозі. Значить, їхав лісовою дорогою, помітив в лісі горбисту місцевість, зупинився, вирішив тут трошки походить. Кажуть, тут ще десь була точка по Київській Русі, ну не знаю, чи це правда. Ось перший сигнал, куля папиша, здається, по війні тут трошки попадається. І ось під оцею березою був чорний сигнал, так вирішив заради цікавості копнути. В принципі, і ямка не глибока. І випадає мені ось такий ножичок. Цілий. Ручка ціла. Цікаво, який це період. Ну, думаю, не дуже старий, бо ручка б згнила. Мабуть, якийсь грибник загубив. Ось цієї ямки ковернув низький сигнал. $20. 54-го року. Рамочник. Сохранчик наче нічого, пісочний. Відмить буде гарна монетка. Підійшов до такої старезної сосни. І під сосною в ямці сигнал. 15 копійок. Щитовик. 30 якогось року. Пролетарії всіх стран, соєдиняйтесь. Радянський гудзик з військової шинелі. Але це, мабуть, більш сучасний. Бо ті, що були по Другій світовій, вони трошки інші були. Зупинився в лісі біля обрива. Видно, тут колись добували пісок. Вирішив трошки тут прошурфити металошукачем. Зразу пішов поверху. Ось дійшов сюди. Тут засік сигнал. Ось ямка. Зачепив, значить, отаку шкарабанку. Не знаю, який це період, але що мене тут насторожило, з цієї ями пішли кістки. Не знаю, я не розбираюся, важко сказати, кому вони належать, чи людина, чи тварина. Кістки, видно, що вже давно тут лежать, і там вони в ямі ще є. Не знаю, зараз спробую трошки розкопати. Зараз копаю на березі річки. Перейшов, як ви бачили, з цього берега на цей. Тут на пісочку попалось пару пробок. Зараз іду отак по бережку вздовж водички. Засік сигнал. Але проблема його викопати. 100% кольоровий, глибокий сигнал. Копаю і, як бачите, земля обвалюється, я не можу його викопати.